Тож далі про справи військові та воєнні будемо говорити. З нами на зв'язку вже Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва. Пане Юро, вітаємо вас, раді бачити. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора, Стас, Ульяна, раді вас бачити. Навзаєм. Отож, маємо таку інформацію від наших військових, так що росіяни наразі ведуть наступ відразу на 5 напрямках. Йдеться про Авдіївський, Мар'їнський, Роботинський, Кремінський та Бахмутський напрямки. І накопичили вони приблизно 40 тисяч військових в районі Маріуполя і 110 тисяч в районі Куп'янська та Лимана. Це загальна кількість там тих, що перебувають. Ну і західні аналітики вже кажуть про це як про найнебезпечнішу ситуацію із початку війни. А як ви оцінюєте те, що зараз відбувається на лінії фронту, от, зокрема, із таким активізацією такою серйозною? Це питання, на мій погляд, більше риторичне, ніж об'єктивне, тому що як можна оцінювати нехватку боєприпасів чи нехватку засобів знищення ворога? От як її можна оцінювати? Мені здається, це питання треба адресувати тим людям, хто свого часу роззброював Україну, тим людям, хто фактично на 19-й рік вивів нас такими, що ми майже не мали арсеналів, складів. От, а то, що ми сьогодні намагаємось щось створити, щось відновити, щось отримати в якості політики державного жебракування, по-іншому я це назвати не можу, на жаль, це сталося як слідство тої ганебної політики попередніх Верховних Головнокомандувачів, Верховної Ради, прем'єр-міністрів, саме нерозуміння природи агресора, нерозуміння того. Тобто фактично відсутність стратегічних поглядів на відносини Росії України. І це і призводить до того, що ми з вами постійно чуємо про втрати, про просування, про це. Але ще раз кажу, занепадати не треба. У нас є багато речей, які треба робити правильно. І на мій погляд, сьогодні номер один повинна стати така річ, як підсилення контррозвідувального забезпечення всередині країни і довірні основи з країнами, які мають спільні кордони з нами. Друге, це дійсно вже після цього, це забезпечення протиповітряних сил всіми засобами. Звісно, ми самі не можемо, звісно, нам треба це брати у партнерів, звісно, нам треба це, вибачте, вималювати, і президент це робить, і ми бачимо це. Третє, нам після цього треба, це відбудова власної економіки. Власної економіки не з точки зору, ну, я дуже добре розумію, що без енергії ми не можемо, це однозначно. Але треба чітко розуміти, що, ну, наприклад, я не чув, що Пінчук створив лінію по випуску дронів. Чи те ж саме зробив, наприклад, Ахмет, чи те ж саме зробив, я не знаю, інші, вибачте, можна власті, які мають крупні суми. Але це вкрай необхідно для того, щоб не втрачали бійців, тому що без цього Збройні Сили не зможуть просуватися і зупиняти. Оце треба сьогодні розглядати по-серйозному, по-дорослому. Пане Ігоре, вихід з Авдіївки, чи верніше її окупація ворогом, чи дає вона росіянам якісь вагомі тактичні саме переваги? Зрозумійте правильно, питання не тактичне. Тут, скоріш за все, більше військово-політичні переваги. І вони пов'язані з вибором в Росії, вони пов'язані з тим, що після цих виборів буде чергова хвиля. Ми з вами сьогодні можемо задати дуже просте питання тому ж нашому розвідувальному співтовариству. Чи готують Російська Федерація чергову армію, підкреслюю це слово, це як мінімум 2-3 дивізії, десь за Уралом? Хто може відповісти на це питання? Особисто я не знаю. Що стосується, наприклад, так, ми можемо, ми вже показуємо, да, здатність нашу знищити Чорноморський флот, нафтопереробні комбінати, інше, але цього замало сьогодні. І знаєте, як іноді помилку роблять ті, хто заявляє, що ми можемо себе обмежувати 500-кілометровими ракетами, це теж неправда.
Чому? Тому що не забувайте, що деякі речі виготовляються на відстані значно більше, ніж 500. І ми це теж продемонстрували, коли знищували нафтоприробні вузли під Санкт-Петербургом. Це треба теж розуміти, тому що вони являються основним поставщиком для Збройних сил Російської Федерації. Ми повинні більш серйозно розглядати не тільки речі, пов'язані, будемо казати, з нафтою, тому що це змушує рухати бойову техніку. Ми повинні ставити речі, які фактично зупиняють постачання інших важливих ресурсів для Збройних сил Російської Федерації. Включаючи, треба думати і про їжу. Як би це не звучало дуже погано з точки зору human being, да, чи з точки зору, будемо казати, відношення до людини, його прав. Але ми маємо сьогодні серйозно лютого ворога, і ми повинні це теж розуміти, тому що цей ворог і використовує хімічну зброю, цей ворог і використовує інші елементи, які відносяться до, хто їх відносить до гібридних, деякі відносяться до зброї масового знищення. І це треба теж розуміти і підходити правильно. Да, я не виключаю те, що є певні наші міжнародні зобов'язання. Але я б не хотів би, щоб ці міжнародні зобов'язання, як на початку з підписання міжнародних договорів, приводили до втрати територій, коли ми віддаємо, начебто створимо сіру зону, а потім вони спокійно заходять, чихаючи на все, що можна, вибачте, в міжнародному праві потоптати ногами. Тобто тут треба мати голий раціоналізм в цьому питанні, чітко розуміти все це. Хто може стати гарантом між Російською Федерацією і Україною? Нехай хоче, вибачте, це завдання робити ООН, організація. Ну, будь ласка, я не проти, але я явно, що там Російська Федерація не повинна бути присутня. Але разом з тим ми повинні чітко розуміти, що після цього сценарій би не розвинувся таким чином, що ми назавжди втратимо наші території, які окуповані сьогодні Російською Федерацією. Ну, щодо ударів по їхнім інфраструктурним об'єктам, так, ну і ланцюжкам поставок, ще й свідчить та історія про ту тактику, яку вони використовували, коли захоплювали Авдіївку. Так, там за день було кинуто 90 кабів, так, керованих авіабомб, які з певної відстані запускаються. Діставати ці літаки до певного моменту ми не могли, поки вони не підлетіли трошки ближче. Зараз бачимо статистику, де пішло в плюс по літакам, але до цього моменту вони дуже чітко діяли по регламенту, не залітаючи в зону дії будь-яких уражень, протиповітряного ураження, так? Ну і порятунком могло би бути удари, власне, по аеродромах, де ці літаки знаходяться, але, знову ж таки, як то кажуть, немає чим і як дістати по цим аеродромам. Це, от, власне, те, про що ви і кажете, так? Це удари різної степені і глибини, які повинні, по-перше, відрізати логістику ближче до лінії фронту, а також ті сили і засоби, які знаходяться дуже далеко у тилу ворога. Додав ще, і не забувайте про ті підприємства, які знаходяться на значно дальшій глибині і випускають відповідну зброю для постачання в Збройних сил Російської Федерації. А це я не виключаю відстань, вибачте, Владивостока, Петропавловськ-Камчатський, це приблизно 8 тисяч. Яким чином це робити? Я розумію, що легко проєктувати, легко казати, будемо казати, певні такі незрозумілі речі при бракі боєприпасів. Але це не означає, що не треба думати і не треба планувати. Ну, думати і планувати збиралися на Мюнхенській конференції буквально цими вихідними. Так, ну, очікували ми результатів і висновків від неї дещо інших, ніж почули. Бо виходить так, що до моменту падіння Радянського Союзу на Мюнхенській конференції в основному говорили про те, як це падіння забезпечити, або як протистояти загрозам Радянського Союзу. Тепер виходить так, що в моменті 800 там, чи 900 кілометрів від Мюнхена триває широкомасштабна повноцінна війна, якої не бачили ще після завершення Другої світової. А в Мюнхені говорять про глобальний південь, про Китай і про решта. Ну і, здається, таке враження демонструють свою втому від того, що відбувається в Україні. Як ви оцінюєте ті результати, ті промови, які були на Мюнхенській конференції, яку зазвичай називають тією, яка малює якісь стратегії колективного заходу на наступний рік? Мається на увазі військові їхні стратегії, безпекові.
Ну, ми розуміємо, що сьогодні основний ключовий гравець, який дуже, дуже допомагає Україні, впливає на це, сьогодні знаходиться в, будемо казати, в ситуації, коли він не може чітко політично, одностайно, я маю на увазі і Конгрес, і Сенат, прийняти відповідні рішення. І ясно, що це впливає саме через певну гонку виборів, які пропонують організувати республіканці проти демократів, і як наслідок ми це бачимо. Але питання знову, вона знаходиться, знаєте, в площині не тільки цього, тому що на це орієнтується і Європейський Союз, і деякі лідери, які знаходяться в Південній Америці, в Африці, в Азії. І як наслідок ми чуємо оце, будемо казати, не то що розочарування, я б сказав, певну невизначеність з одного боку, тому що ніхто не знає, хто наступний прийде до влади в Сполучених Штатах. Це про роль лідера в глобальній політиці. А що стосується Європейського Союзу, то ми бачимо деякі позитивні, дуже хоробрі речі з боку тих же самих країн Балтії, з боку тих же самих Чехії, незважаючи на то, країни фактично заявляють чітко свою позицію і пробують фактично допомагати Україні якомога більше і фактично наполегливо. Ми бачимо їхній голос, ми чуємо їхній голос. Разом з тим, ми повинні розуміти, що у нас боргу і розвідувальне співтовариство. Це насамперед пов'язано з тим, що ми не маємо серйозних можливостей протидіяти Російської Федерації, дім Російської Федерації за кордоном, в першу чергу в Європейському Союзі. І хотілося б, щоб це змінилося, кардинально змінилося. Ми також не маємо з вами можливості інформування, широкого інформування громадян тих країн, які входять в Європейський Союз, Сполучені Штати, Канада, мову їхнього язика від наших засобів масової інформації. І це теж проблема, яку треба вирішувати. Більше того, як я вже казав неодноразово, так, добре, що я почув від Франції і України про заключення певних договорів. На жаль, поки що я не чув про Польщу, я не чув про Словаччину, Угорщину, Румунію, яка може бути на підході. Тому давайте ставитись до всього цього об'єктивно. Ми воюємо виключно моральною стійкістю нашого солдата. Виключно, підкреслюється. Чому? Тому що, вибачте, технологічного прориву я від Національної академії наук України не почув ні в чому. Хтось може скаже, що воно дуже таємно і дуже засекречено. Ну, я кажу, настільки дуже, що, вибачте, що наш солдат винен розплачувати за це своїм життям. Що за 2 роки широкомасштабного вторгнення і за 10 років загалом цього російського вторгнення до України ми не побачили ще таких варіантів. Ну, ви знаєте, я б сказав би не за 2 і не за 10. Я би сказав би за 30 років існування незалежної України, яка чомусь нашим керівництвом недооцінювала загрозу з боку Російської Федерації. Пане Ігоре, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні до нас доєднатися. Так, поговорили ми про і ситуацію на фронті, і про ті стратегії, які вибудовуються у безпековому плані щодо світової політики. І у цій частині заключення сьогодні з нами був Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва.